Welcome to Al-Mazra. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Це ж боти. Ти боти не трогай, хай їх. Чуть було, де вона біжить. Немає мін. І так клади міни зразу. Воно біжить один. Бля. Попав чи ні? Трошки. Ось ще один отут. На КамАЗі повертається їхати. Я думаю, тут я стріляю. Так на КамАЗі він тікати собирається. Ні, та я бачу. Та думаю, звучить. Вже загорівся. Воно я і звалив. Все, їм цицька. А де ще другий? А їх двоє було? А, я не знаю. А перший машині, блядь... Це, ні, це цей, що біля мене був. А де ваш, то я не знаю. А я не знаю, а десь... Туля, а ти того де завалив? Я нікого не завалив. Я тільки пару розстрілюю. Да? Да. Може він один був? Це цей сам. Та що підняти його? Давай, бачи, так. Вилазь нахер. Розки нема. Не фарбована. Треба трохи броніплит купити, бо щось геть зовсім погано. Тошнить? Геть. То тобі плити не поможуть. Я ж тобі казав. Не знаю, чи брати. А, і гру? Ну, не знаю, бач. Кому що. Подивися відео своє, що люди кажуть. Нащо цієї гри. Отзиви, наче, не сильно. Так, не дуже, на ті гроші. Кому що, звісно. Скільки... Фатає, ми одним від того фатає з головою. А ми другі. Купа там сміє. Матер помчоте. Вже. Да, Дімзі завжди. А що, більше ми вон більше заходимо. А так в основному. А там, де оті відродження, ці останні там. Там треба, не знаю, мені нервів не хватає. Мені вбивають бігом, мені це не подобається. Мені хоч трохи побігати. Хоть трохи побігати, а то... Тошниво там. Так, мені ще треба сітки 8. 150, а на? Це для кіберспорту.
Так, да, це для любителів, яких. Я таку ігру, як погуляю, подюргаю мишкою, то я вирягаюсь там. Там треба швидко все. Тобі, Віталік, за 800 надо, так? Чи 400? За 400. Нема тієї реакції. Я знайшов одну. Ну, якщо ж візьми, будь ласка, і перекинь. Я взяв даже... Це молодші в кого така. Фео. Якщо подюргаєш, буває лишній раз мишку, то вже голова починає тріщати. Очі болять. Плюс пістолет. Нахуй, ось треба. Я раз пробував, чи... Ні, не раз. Разів з 10 має пробував. Так. Попробував охоту. Охота пропала, типу. А тут і завдання є, а там просто валить один одного без пістолу. Так, усе лежить. Тут і завдання. Є ж плюс завдання. Проверзон. Завдання ж робимо те, записуємо. Та викидаємо вам, хто там дивиться, може. Комусь цікаво, та дивиться, що як і де робити. О, привіт, це ти тут? Сховався. А я думаю, хто тут ховається? Та, Віталік. Позакривав двері і чистить тумбочки. А то ззаді який, а то вічно після вас не можна вспіти, то я тут раз забіг саме. Так, взяти, бери. Чи не взяв? Взяв? Да. Десь нема, або коло нас оце. Піди, візьми, я додав. Бо я тут і бігти не буду. Мені треба ще. Де нас тут? Щось погано почало патрони доставати бути, я не пам'ятаю. Чи це я сижу? Це так... Ну там боти немає. А тут нічого вистачає, і боти. Якщо мало ботів, на вундер, там багато вундер, цих ботів. Осьо, люди біжать. Де, а де ти находишся? А він ти такий захерачив? Да. А ти там? Ого. Серйозно? Я щось не понял, де він. Заси? Всередині, внизу чи де? Ти на ст... А, на цьому, блях, я забув. Ох ти вот, а ти там прям криш. Ти що робиш? Ось уже люди їдуть. Люди їдуть, блядь, на мосту. Йо! Сука. Одні на мосту. Вертаються, суки, за мною. Ага. Он схрипнув. Блядь, мене вальнуло. Ай, на дуджен. Добре. Це ж ти, що приїхали. Блядь. Тут не одна, тут не одна компанія, бо той, що я вам... Блядь. Сука, він вискочив. Де він? Добило. Підар. Це ці, що їхали. Блядь. Віталик, женіть туди до нас. Бери ті броніки. Скільки їх тут? Двоє, так? У тебе є щось таке? Він хорошо б'є, тільки мене десь до вас будуть зараз. Ні, зачем ти, блядь, взяв жетон і б'є, мать? Я пускаю до того, але. Я не так до фортовес. Папа! Саш, подожди. Блин, мамашки!
Ви бачите, де вони? Та те, не бачу. Ну, балакають коло мене. Оно, ну Віталій... Ні, справа, оно. Да. Вали. Один лежить. Зліва машина. Зліва машина. Бля. Добий нам біля машини. Бля, це така пукалка, бля. Ти, Віталік, стоїш як укупаний. Ти вибіг і став і стоїш. Три ж отходить. Та я ж підпригував, щоб він... Та ти навіть вибіг, щоб, блядь, посеред траси нахер. Нема вка? Хочу зазі нема? Ззаді не стрибувати, не треба було на цю перемичку добивати. Хорошо, гуд. Ще один. Да, ну диви. Давай, не? Все, це... Ні. Ну, вроді всіх. Так, Віталік, зразу десь в сторону. Не стоять і не заглядати в ящики. От туди до мене, там де жовта метка. Я там кущах чи. Хорошо, я біжу. Біжить хтось. Хтось біжить. Я кажу, ще один должен. Біжити. I revive you, колеги. Бігиш. Ага. Зліва. Left. А. Блядь, справа. На мосту, сука, сидить. On the vehicle. On the auto. І воно побіг. Yeah, on the vehicle. Yeah, ready. Attack, now. Добре, чекай, для вас атакує. О, п'ятанко. Не туди, сиди. I got you! І там хенгер, сам колег, ляко, ти дмо. Сейчас, короче, поднимаем всех, наверное. Тоді... Блять, мене нема ні харагать. Регальтон в хілі. Свісти піч. Оно! А там, за машиною, за машиною. Там піднімає когось. Того. Блядь, немає автомати, сука, позабирали. У мене снайперка тільки. Нема, блядь, у мене... Тільки снайпер, працює кереш. Все. Тут це один, а другий. Двох, я завалив. А, все, другий. Да. Де вони, сука, мого автомата діли? Тебе який був? М13 все лежить. Да. Хто там ще? Ух ти, бля. Сука, ще й бути. А, боти. Я хірію. Боти, сука, це ж не... Бля, я в машині, капець. Що це, бля, тут? Одіть, а я, блядь... А що тут, автомат, бач, лежить? Де авто? А ще сюди. А що він, да? Це мій красавець. У кого патрони є? Скиньте ящик. У мене немає. Опа, хто це стріляє? Хто ззаді стріляє? Десь репить, а де я не поняв де. З тієї сторони. Та... Оно. Це один. Це вже другий. А це ще третя, блядь. Сука. А добре, що ми його підняли, да? А, його останнього, останній? Да. А, ти маєш вообще? Да. А так би... Так би... Патрони є у когось?
У мене тільки броні. А ящика нема, нема. А, є ящик. Кидати? Кидай, да. Що? Подожди, ти ж не тікають, а чого вони не тікають? Лежать, знаєш, що ж? Це якесь тіло є. Меру, хай буде. Ми трошки безстрішували. Будемо куди? Вже всі повдювались? Та, вже наче броні, тільки будинь стоїть голий. По броні постійно. Чи ж вони лежать, ждуть? Да? Це ж скільки, двоє чи скільки? Чи троє? Трьох, ну, запам'ятається, забуває. Ну, я останнього тут під цим. Ви тут двох же ж вивальнули, чи одного? Там тут один. Один я бачу. А де другий? Чи це той самий? Подожди, то ви, значить, двох вальнули, а не трьох. Ой, ви одного під мостом загилили? Одного. Двох? А один чого там? Одного, двох. А що показувало? Ні, оце в кінці, коли ви. В кінці двох. Спочатку я з однієї сторони. А цей ще один лежить, один вже вийшов, а один ще лежить. Та він забув ще вийти. Так, а ви куди відбігли? Ви вже далеко? Зброї вистачить. А броні ні в кого нема? А, одну постійну ми... Наша одну. Так. Це все класно. Надо наймо магазин, а все. Збігаєш. Так, що робити з тим? Пішліть в магазин. Ні, вже він вийшов. Знаєш, є, а буде вже втікти. Або дійшов. Може втікли. Може їх четверо було. Ти бач, як на бігом збігається, як ціло, а? Кидаю патрони. Як намет, бляха. Хто знаходить неотложку, кажіть мені, будь ласка. О, КамАЗ іде, дивіться. КамАЗ це боти, мабуть. Боти. Так, що мені тут не треба. А хто це вже броніка такого? Та то я сильно вхопив. Що поміняли нам все? Ні, то я вхопив. Вхопив? Вхопив лишнього то. А, вхопив. Оп'ять ці боти, мабуть, прилетіли. Ні, це вже не боти. Боти, вони появляються і щезають, бачиш? Щось не то. Так, давайте десь поїдемо, мабуть. А вони. Ай. Ай, хто це? Зараз. Нема. О, почути не давали. А туди йому напустили, нічого не видно. Стріляй, куди стріляй, де? Ці вертольоти злітаються.
Короче, їдемо сюди. Да? Ну, давайте шо? Машину і поїхали. Воно машина ззаді. А, вона в підвалі, навіть. Сюди, на КамАЗ може. Блядь, це КамАЗ. Ну то я зараз побіжу візьму. Та я вже побіг, я вже тут. А, ти туди? Рятівника забери нашого. Так, куди їдем? А десь по дорозі. Опа, що це таке? Занес. Поїхали на евакуацію чи що? А скільки времени вже? 4, а де в нас вже? 4 минути. Розвертати. Перевіримо, чи тут ніхто не воскрес. Я в рюкзак лежив. На міст треба було. З бута, аж машину підкинулась за цю бута. Таке щось. Та 5 сім, я вам буду привезти. Включай евакуацію. Евакуацію. Не злітає з цієї з парашута. Чого? Не вже розсвіт. Це вчора Віталка. Да, Віталій? А що? Трошки пошаткувало тебе. Трохи да. Порубало тебе. Мені так подобається. На лопасті. Та хтось збринув, де? А той остався, чи? Ні, я думаю, він, наверное, або пішов своїх піднімати. А яких вже своїх підняли, вони вже. То ми його вже підняли на початку гри.